Директор компанії-розробника Володимир Подобівський розповів, як працює інтернет-ресурс. Наприклад, тернополян хоче одержати інформацію про генеральний план міста Тернополя. Він обирає собі одну із категорій, в даному випадку генеральний план міста Тернополя, погоджується із тим, що даний ресурс сьогодні працює в режимі тестової експлуатації. Оскільки інформації тут дуже багато, тобто може зайняти певний час її провантаження. Ну і після того, власне, вже може користуватися. З правого боку ми бачимо панель керування шарами інформації, обираємо потрібний нам напрямок, чи це проектний план, чи це опорний план. Можемо обрати до відображення певний вид інформації, і ця інформація, власне, візуалізується на карті. Тут інформація, в першу чергу, про генеральний план міста, про історико-архітектурний опорний план міста, інформація про детальні плани території, про цифрову топографо-геодезичну основу, про схему озеленення. Ну і загалом близько тисячі шарів інформації знаходиться в межах цього ресурсу. Геопортал містобудівного кадастру сьогодні переходить в режим тестової експлуатації, тобто вже починає працювати. Він доступний за посиланням gis.tmrada.gov.ua. Начальник служби містобудівного кадастру Тернопільської міськради Вадим Захарчук розповів, для чого створили геопортал містобудівного кадастру. Кожен громадянин, маючи цей доступ до цього ресурсу, може побачити, і якщо він живе в тому чи іншому мікрорайоні, всю інформацію про мікрорайон, про свій населений пункт, про вулицю, про будинок, про плани міської ради. Сьогодні ми презентуємо інформацію про Тернопіль. Зараз є напрацювання по громаді територіальній. І відповідно, коли вони будуть затверджені міською радою, вони теж будуть внесені в містобудівний кадастр. Зайти на картографічний веб-ресурс можна з будь-якого пристрою, підключеного до інтернету. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.